по Одещині було нанесено ракетний удар. Очевидно, що метою ворога було влучання саме в Одеський морський торговий порт, оскільки випущені 4 ракети типу «Калібр» з акваторії Чорного моря були спрямовані саме в цьому напрямку. І 2 з них було знищено, збито силами протиповітряної оборони, 2 влучили в об'єкти інфраструктури самого порту. Постраждалих наразі немає. Під час влучання ракет виникла пожежа, вона була незначна і оперативно локалізована, а потім ліквідована силами рятувальників. Це доволі вартісні ракети, тому вони використовуються не дуже часто, але все ж таки застосовуються. Вони, як за явище, за своєю тактико-технічною характеристикою, високоточні ракети, тому їх влучання зрозуміло. Ударною хвилею пошкоджено будинків навколо порту і є вибиті вікна. Значних руйнувань в портовій інфраструктурі не було. Було влучання в насосну станцію, яка загорілася і була потушення.